Привіт, друзі! Сьогодні я хотів би поговорити з вами про скіни в Майнкрафт. Розкажу в цьому ролику, де скачати собі скін, а також підскажу, як самому намалювати зовнішній вигляд своєму персонажу. Трохи поговоримо про конструктор скінів у Bedrock Minecraft, ну і там все інше. Загалом, якщо ви все ще не створили собі скін у Майнкрафт, або плануєте змінити зовнішність, і не знаєте, як бути в подібній ситуації, ви потрапили на потрібний ролик. Біля мікрофону Шаман, і зараз я поділюся з вами своїм досвідом створення власного скіна. Якщо ви хоч скільки стежите за моєю творчістю, то помітили, що особисто я найчастіше граю в Bedrock версію Майнкрафт. Але коли ж мені хочеться пограти в Майнкрафт з модами, а не в ванільку, то я вирушаю в Java. І ось я задався ідеєю створити собі універсальний скін для Bedrock та Java Майнкрафту. Так як я по типу ютубер, але при цьому мені дуже подобався той вигляд мого персонажу, котрий я створив у конструкторі скінів Bedrock Minecraft, в якому я до вас і з'явився. І поки я думку гадаю, як мені бути з новим скіном, давай заглянемо в той конструктор Bedrock і подивимося, з чого все почалось. Якщо ви граєте на мобілі, консолях або ПК в Minecraft Bedrock Edition, то можете виявити в грі готовий конструктор скінів, всередині якого вам надають можливість створити унікального персонажа з практично неповторним скіном. З комбінацією частин тіла, одягу, стилю. І при цьому всьому ще пофарбувати можна буде свого протагоніста і змінити тому навіть параметри по типу зросту та ширини моделі. До того ж, у Bedrock Minecraft, на відміну від Java, ви можете створити персонажа, який сильно так виходить за рамки стандартних розмірів. А я нагадаю вам, що стандартний скін всім знайомого нам Стіва 31 піксель по висоті. І ось дивіться, в Bedrock Minecraft можна створити ось таку величезну зачіску, яка робить вашого персонажа просто гігантом у порівнянні зі Стівом. І саме тут, як на мене, криється одна з проблем конструктора скінів. А саме той факт, що створений вами скін якось у мене, наприклад, я ніяким чином не можу витягти з гри і завантажити той у Java Minecraft. А якби й міг навіть витягти, то не кожна зачіска з конструктора Bedrock підійшла б для Java Minecraft за параметрами. Тому я поставив питання, як мені створити схожого за стилем персонажа, але з укороченою бородою, тому як вона у мене тут теж нестандартна, а занадто довга, і вкороченою зачіскою. Переді мною постало два шляхи. Або скачати вже готовий скін якогось там бородача, або намалювати свій скін з нуля. Скажу вам відразу, друзі, малювати красиві переходи пікселями я не вмію. А хотілося б мені в результаті отримати об'ємну модель персонажа, щоб виглядав він симпатично і щоб волосся при цьому було не одним кольором залито, як у Лего-чоловічка, а мало відтінки і певний об'єм. Отже, забиваємо в пошук в Google фразу, наприклад, «скін Майнкрафт скачати». І заходимо на перші сайти, що трапились мені у видачі Google. Гроші за рекламу скидайте за реквізитами в описі під відео. А ваш гейт стосовно того, що я розглядаю російськомовні сайти, пишіть в коментарях. Повірте, друзі, я трішки все ж таки намагався шукати україномовні сайти для цього прикладу, але Google видає ось тільки таке. Ось подивимося, наприклад, на цьому сайті мені пропонують завантажити об'ємні скіни, які зараз і популярні. Адже років 7 тому всі скіни були пласкими, без оверлеїв, як той же класичний Стів або Алекс. Що таке оверлеї, ви спитаєте? Я розповім, але через хвилинку. Так ось, саме на цьому сайті у нас є можливість інвертувати скін, змінити його колір, відтінок, так собі редактор, звичайно, скіна. І якщо ви не маєте наміру малювати собі унікальну шкіру для кубічного героя, то можете просто тикнути в образ, котрий сподобався, завантажити на комп, потім зайти в Minecraft Launcher, якщо у вас ліцензійний Java Minecraft, як у мене. А якщо в кого піратський лаунчер, то, я думаю, ви самі знаєте, де це знайти. Зайшов в розділ, де можна встановити свій скін, додаємо новий скінчик, і готово, можна грати. В Minecraft Bedrock це робиться все через гардероб, до якого ми ще повернемось потім. Тож, інший сайт відкриваємо, і у нас тут також купа скінів. До речі, навіть непоганий редактор скіна я знайшов тут. Виглядає він ось так, і в ньому можна навіть нормально відредагувати або навіть намалювати свій власний скін з нуля. Але ось окремо серед усіх цих сайтів, що я передивився, особисто для мене виділяється NovaSkin. Цей ресурс сподобався мені своїм набором скінів, а що головне, їх редактором, який виконаний тут просто таки на 5 з плюсом.
Тут можна обрати скін, що сподобався, відкрити, покрутити того, завантажити або відредагувати. І ось в самому редакторі беремо олівець, обираємо колір та малюємо. Як тільки ви будете задоволені своєю роботою, можете завантажити свій шедевр та закинути його в гру. До речі, ось це і є оверлей. Додатковий шар на скіні. Так би мовити, відступ в половину пікселя. Не знаю, як вам краще пояснити, та гадаю, ви й самі власне бачите та розумієте, про що я. І ось завдяки оверлею можна створювати прикольні скіни з ефектом об'єму. Ось перед вами, наприклад, готовий об'ємний скін, про що я розповідаю. Я відключаю всі додаткові шари, що виступають, і відразу ж скін став пласким та менш цікавим. Але я сьогодні хотів трошки розповідати вам про свій досвід і принагідно показувати, де ви можете зробити те чи інше для створення власного скіна для гри в Майнкрафт. Враховуючи, що у мене не було багато часу, і я не володію посидючістю в достатній мірі, я вирішив зачитерити. Крок перший. Я шукаю собі готовий скін, у якого буде підходяща для моїх запитів зачіска та борода, ну бодай база. Ось, припустимо, такий варіант бороди та волосся мене влаштує. Він відрізняється, звичайно, від того, що в бедрок у мене, але й на 100% повторювати саме той скін я не хотів. Я зайшов у редактор скінів на тому ж сайті і зрозумів, що мені якось не дуже зручно навмання підбирати колір, відтінки, а створювати власну палітру, розбиратися в редакторі не дуже хотілося. Тим паче в мене був альтернативний інструмент, з котрим я колись раніше працював. Але якщо вам цікаво дізнатися більш детально про цей онлайн-редактор, то пишіть коменти, можливо, я для вас його колись розгляну окремо. А зараз я пішов іншим шляхом. Скачав собі старий добрий блокбенч, яким колись користувався для створення унікальних блоків для Майнкрафту, із яким мені працювати звичніше. Встановив той, увійшов в програму, при вході в блокбенч обрав тут створення скіна. До речі, друзі, в блокбенч можна створювати нові блоки, як я вам вже сказав, малювати нові істоти для Майнкрафту. Та й загалом графічна складова багатьох модів для Майнкрафт робиться саме в цій програмі. І якщо вам цікаво, як створювати нових мобів в Майнкрафт, чи додавати власні блоки, робити там ресурс-паки та інше, можете подивитися гайди на YouTube або на офіційному сайті Blockbench. Але якщо що, то я можу розповісти вам про цю програму в іншому ролику, і звичайно від вас потрібен лише комент. Так ось, я вибрав скачаний скін, все залишив за стандартом і потрапив до редактора. Тут ліворуч, а у вас скоріш за все буде праворуч, розміщується дерево частин тіла. І тут, як ви бачите, оверлеї зі старту відключені. Клікаємо на перекреслені очі і включаємо їх, якщо потрібно. І зараз головний плюс блокбенч для мене, як для лінивої жопки, це можливість ось так, прямо сюди, закинути скріншот мого персонажу із Bedrock Minecraft і, користуючись піпеткою, брати кольори з картинки і переносити їх по одному на мій новий образ. Таким чином я мав намір перенести сорочку, скопіювавши її на 100%. А джинси я подумав руками якось там уже трішки поправити, але в мене виникло питання, що робити з волоссям. Мені хотілося залишити синьо-блакитний колір зачіски, як мою особисту фішку. А тут воно коричневе. До того ж, зачісую волосся я зліва направо, а тут навпаки. Фотошоп, викликаю тебе! У фотошопі я виділяю волосся, копіюю раз за разом на новий шар, оригінальний шар приховую, тепер намагаюся погратися з відтінками і прийти до того кольору, який мені сподобається. При цьому волосся, як і раніше, буде виглядати об'ємно, так як я не просто їх перефарбую заливкою, наприклад, а міняю палітру кольорів по відтінках. І на це все у мене пішло набагато менше часу, ніж би я витратив на повне перемальовування волосся піксель за пікселем. Переходимо до сорочки. Можна її було б у фотошопі поправити, але в блокбенч з 3D моделькою все ж таки, звичайно, куди краще працювати. Та не буду вас довго мучити, як я крок за кроком там все робив. Отже, я зберіг результат. Все готово. Залишилося закинути мій новий скін у гру і глянути, як він буде поводити себе під час руху. Коротше, тут не важко. Клік-клік, і нібито все готово. А в Java Minecraft я вам показував, тут просто все зайшов в розділ зі скінами, завантажив, додав плащик, якщо є в наявності у вас, підписав і погнав. Вітаю, друзі! З вами оновлений шаман. Чуба не перемалював і очі, як на мене, дуже темні.
Склейка. І знову вітаю вас, друзі. Як вам моє перевтілення? Буду радий вашим коментарям і з радістю почитаю думку кожного щодо того, що в мене вийшло. Цей скін я вважаю до кінця незавершеним, але поки я буду до вас являтися саме в такому образі. Сподіваюся, не в кошмарних снах, а на ютубі все ж таки. І чекатиму на ваші коментарі. А на цьому я з вами прощаюсь. Бажаю вам веселої гри в Майнкрафт. За мікрофоном шаманів шаман. Віримо в ЗСУ. І слава Україні!